Автозаправні баталії у Рівному відносно будівництва двох скандальних АЗС не щухають. На чиєму боці правда, громади чи забудовників, нині вирішують служителі Феміди. Окрім цього, проблемне питання вже вкотре підняли члени Рівненського міськвиконкому на черговому засіданні. Поки що, з моєї точки зору, дуже шатка позиція громади. Якщо ми відмінимо це рішення, то відповідно туди набирає дуже багато аргументів інших, тому що все стає якби незаконним. Що буде, побачимо. Є юристи і наші, і від громади. Побачимо, що це дасть, побачимо. Але це спроба просто ще раз дати один аргумент на допомогу. Продовжуючи тему протистояння громади та будівельників, міський голова закцентував увагу на питанні невдоволення мешканців Басового кута стосовно будівництва аптеки. Уже громада виступає про аптеку в Басокуті. Весь Басокут до мене багато років писав лист, щоб побудувати аптеку. Як ми знайшли людину, яку зацікавили так активно, ми знайшли місце єдине. І вчора дивлюсь по новинах, ви знаєте, сьогодні хотів уже дати команду відмінити. Ну, прибіжав чоловік, тут мене переагітував, чесно кажучи. Ну, як же так можна? Весь посилкут хотів, тепер дві жінки кажуть, що там під хатою, причому посилається, що там десь якісь є, я не знаю, на кого вона там показувала, якщо дивитися той сюжет, що там якийсь багатий живе, там не побудували, під хатою побудували і так далі. Доповідачем відносно низки господарських питань, що стояли на порядку денному засідання виконкому, замість начальника управління ЖКГ Івана Геми був його заступник Володимир Лап'юк. Адже Іван Гема написав заяву на звільнення. А посада начальника управління житлово-комунального господарства Рівного наразі вакантна. Адже, за словом міського голови, її обіймати має кваліфікований фахівець житлово-комунальної сфери. Людина, яка мені потрібна на цій посаді, дуже важливо, щоб була від мене на дистанції, щоб мене ніхто не звинувачували, але головне, що вона була не тільки практично готова, бо практично людей готових є. Очолювали заводи, фабрики і так далі. Мені треба ще теоретично готова до роботи в житлово-комунальній сфері, тому що я планую деякі зміни вносити, якісь реформи. І мені треба, щоб людина розуміла, працювала зі мною в унісон. Чимало дискусій та суперечок викликало питання стосовно дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Член Рівненського міськвиконкому Андрій Бортнік висловив свою підозру стосовно того, що у нашому місті фінансова складова розміщення зовнішньої реклами має корупційний відтінок. Підготовлено необхідне звернення до Суховського. Тоді так я хочу нагадати, що він є в парламентському комітеті по боротьбі з корупцією з оргзлочинністю. Тобто я хочу теж знати, чи є там якісь складові корупційні, чи нема. Бо так просто в нас, як кажуть, ставиться реклама, і при тому при цих всяких процесах є заінтересовані особи в чиновники міськвиконкому. Аби дійти компромісу у спірному питанні, воно хоча й було проголосоване більшістю, проте деякі його підпункти будуть ще окремо вдовивчені. Також своїм рішенням депутати Рівненського міськвиконкому продовжили час роботи деяких закладів громадського харчування. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.